Так, блок? Хорошо. Приключения продолжаются. Мы идем к кооператор, так как я и говорила. Фуру обязательно. Но уже после Маника. Нет, так я просто спрашиваю. Так, ну что, идем. Заходим. Подивимся, что тут у них привезли новенького. Візьмемо тачурку. Так, мені, значить, завдання купити цигарети. І подивимося, підемо кастрюльки. Слава Богу, що музика хоч не грає. Так. Маневр робимо. Так. Молочко тут не будемо брати, у форі будемо брати. Хоча тут дешевше, кстати, в кооператорі. А що ти хотіла? Молоко? А, ти безлактозне? Так. Ага. Колбаска. Так, це мені не треба, хоча треба взяти пачечку майонезу свіжого. Візьму, так захотілося. Попробую. Хочу салат з майонезом. Так, да, врідятіна буде, але буде вкусно. Візьму. А ти що взяла? Детське? Ну, безлактозне. Ну, я поняла. Попробую. Так, а ну почем яйця? 34,90 і 37. А вот XL 42. Но мы заказали, нам должны по 40 дать эти домашние. Ну, великие, хорошие. Мы по 40 заказали домашние, нам привезут. Так, что еще? Тут музыка, музыка. Проходим, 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 проходим. Проходим, проходим. Ты тоже берешь майонезик? А я чогось, ти знаєш, от захотіла прямо от Редісон, этот огурчик і майонезом це все, з цибулькою і яйцо добавити. Ні, от треба було, знаєш, що взяти? Черемшу, сварити яйцо. Черемшу. Так а чого ми не взяли черемшу? Нас зяма збив з толку. На що воно вам треба? Хоча це так вкусно було б. Так це вкусно. От, блін, треба було взяти. Ну да ладно. Так, тортики. Тортики нам не треба. Проходим мимо. Пошли. Ми зараз підемо до... Підемо кастрюльки подивимося. Ми ж, в принципі, Кіріон, тут всі удивляються, що... Я розказала, що в тебе оці кастрюлі квадратні. Так люди удивляються, що що, є такі кастрюлі? Да. Да, такі класні. Вони цілий набор у неї цих кастрюль. Ми найвисетні то таке ми взяли. То, квадратно, да? Ну, да. Угу. Вот, і вона дуже довольна ними. Зараз от ще, якщо будуть, так вона хоче ще собі одну купити. Зараз подивимося. Вони отут в цьому відділі обично, кастрюльки. Угу. О, якраз є. Одна, так? Да? От одна і осталась. Покажи, яка вона квадратна. Бачите, яка? Квадратна. І вон ковшик є. І ковшик є квадратний. Може мені ковшика взяти, а я собі ковшик візьму. Візьму ковшика. От є то, я думала, ну вже забрала. У мене все одинаково, вже ковшик. А вон то, така сама фірма. Пройди чуть-чуть далі, бо я тачкою хочу проїхати. От така сама фірма, тільки кругла, бачите? Ця вже кругленька кастрюлечка. От. Ну я теж, от у них тут, я так поняла, що вони нічого не поповняють. Вони от це от розпродають і, як говориться, нічого не... От сковородки такі от теж така в цяточку, так, а чого ти не завернула? Тільки вона кругла. А була така квадратна. Помниш, сковородка була? Ти... Бо я знімаю поки. От цей от ківш стоїть 2415 гривень. Ну він тяжеловатий, якщо чесно. Два я заберу. Забирай. Мені, знаєш, що... Я запечатаю. На, буде в тебе набор. Так я ж говорю, у мене під набор.
415 гривень. Забирай, ти хотіла. А я вже собі потім куплю цілий набор. А то таке, ковш один куплю, не сраці не в голові. А, тут іще от є. Вот кастрюлечки такі теж непогані. Вот ковшичок теж хорошенький. Вот тобі маленький. Вот, оце маленький. Скільки він? 259 гривень. Ковшулька така. Мені отака нравиться. Я собі, мабуть, такий візьму. Так. І тут ще є ця 360 стоїть. А ця 948. Тут тройне дно в ній. Це тяжеліє. Кіра ще бере цю кастрюлю. Все за все грибе. Мені ніхіра не оставляє. Слышишь? Сколько ти вже тих кастрюль нагребла? А в мене є ж, слышишь? У мене ж я ж, да ж, слышиш. Короче, Кіріон в своєму репертуарі. Три кастрюлі сюди входить, чи скільки, я не пойму. Тут не написано. Набір раз, кастрюль. Два, шість предметів пишуть. Шість пр. Бенсон. Шість? Шість, оце, мабуть. Всі, так вони одинакові люди. Щось я не поняла. Вони усюди від. Шість предметів. Тут тільки три, от ручки. Тут другі вже. Тут другі ручки. Може, странно. Це другі ручки. А ти, в тебе там друга ручка, да? Твоєї кастрюльки. А, ну да, друга. Це не така, це не з цього набору. А чого ж пишуть, що шість штук должно бути? Странно. Ладно, щось я виключусь, розберемося. Що ти там знайшла? Мені треба такі здоровенні пакети. Чорні? На. Мені 120. А нафіг тобі вони? Я ж подушки купила, мені треба домой. А, понятно. Так, я поки виключаюсь. Все, в общем, ми определились, нагреблись з Кірою, нагребли посуди. Я взяла собі набор з трьох кастрюльок. Три кастрюльки взяла. А що вона отак от інтересна яка? Отак гнеться? А зачем, щоб вона гнулась? Ось нарисовано, щоб для чого? Не совалась. Ага. Щоб не совалась, в смислі? Ну, на сто. А, угу. Вона згибається. Угу. Отак от. І так воно буде. Взагалі, треба взяти 47 гривень. Я поки не буду. А я візьму, диви, я тобі совок. Ну, да. Бачиш? Угу. Бери. Так, а я все. Я взяла от посуду. Взяла набор собі. Я вам уже потім, може, покажу більш детально. Вот, ще мені треба було б взяти. Стой, дай. Сережки дешевле, 160-10. Ще мені треба, треба. Що мені треба? А, цей омар я вам колись знімала. Так і стоїть, ніхто не купив його. Супниця така. Прикольна штука, звісно. Комусь на подарок, вообще ціни нема. Ну це, знаєте, так поставить на стол для красоти, у кого великий дом, красива кухня огромна. Поставить десь в сервант. Дуже красиво було б. А так, в принципі, ну що тут? Тут вибір тут невеликий. Ну я ж говорю, що вони якось от товар уходить. От ця полка була, в них все забита кастрюлями, всякими от цими наборами. От постійно люди скупляють, а вони не поставляють нові. От я вибирала між от цим набором і тим, яким я взяла. Ну мені тут не понравилось, що тут от ці от якісь такі от ці от ручки, якісь такі сильно вони товсті, що ли. Неудобні. Блін, економія енергії пише. От це да, назнімала. І з собою не взяла зарядне. От уже клушка, маклушка. Так, ну що, що ти ще там надибала? От грибе і грибе. Що ти грибеш опять? Пакети паперові. Вони тобі треба? Йдемо на касу. От ще остались сковородки, ну вже теж потихоньку уходять. Я все от це от смотрю на цю сковородку. Так вона мені все якось, ну, візьму, покручу і поставлю на місце. І сьогодні якось вона мені
Вроде да, вроде не, сомнения у меня берут. Вот кастрюли я сразу взяла, набор мне понравился. Еще вот тут вот Кира брала у них вот такие вот заварнички, только он у нее квадратненький. Вот таких уже немає. Квадратной формы. Прикольно тоже. Ну ладненько. Так, а це що таке? Це перечниця, что ли? Що це таке? Ну-ка. Да, перец он нарисованный. И причем це нажимаешь вот так кнопочку сюда, бимс, и воно, наверное, на батарейках. Чи що? А не, не нажимается кнопочка. Так это ж это, мельница. Мельница, да. Ну, она... так это крутить надо. Это вот так надо молоть. Вот все. Крутиться, да? Да. А я думала, знаешь, что на батарейках вот так есть такие. Нажимаешь нет. кнопочку, воно саме меле. Ну, значит, тоді не отставка. А це що таке? Тоже. А, це розпирскувати этот, подсолнечное масло, оливковое масло. Пирскать. А це пирскать? Да. А це що? Що це таке? Бутылка, підставка. Це підставка. А для чого це підставка? Боже, які ми село і люди. Не розуміємо, що для чого. Це бутилка для розприсхування подсолнечного масла. Що тут написано? Вон, смотри. Бачиш? А, на гриль пирскати. Що, береш? Так. Кіріон. Бач, яке я тобі знайшла. 100 рублей. Одна штука. Я ще тобі не задивилась. І одна штука тільки стоїть. Нема більше. Я в них все останнє купила. Ну, у них тут ціни, звісно, саме дешеве з усіх, де от ми ходили по магазинам, у них саме дешевше. Так що можна брати. Що ще тут? Ну, нема що, вибор, пусти є полки, глянь, пусто. Це от ж тут... таку гусятницю взяла, це ж тут чайник, треба було сказати. Ну, чайник, я тільки що казала, що такий от чайничок, тільки квадратний. Тоже такий удобний він, квадратної форми. Ну, не знаю, що ще. Нема нічого більше. Ну, терки это не надо, терок нам не надо. Вот этот ковшик я хотела взять, потом передумала, знаете чего? Потому что ручка металлическая, будет греться. Я хочу, чтобы ручка вот так брал, чтобы она не горячая была. Хочу, чтобы была или пластмассовая, или... Ну да, тоді були, я не взяла. Ну, все, тоді все. Ничего страшного. Я до мами поїду в той магазин, схожу, подивлюсь, там у них выбор вообще шикардосный. Так, все, Кирион, давай, пошли, бо сейчас півмагазин опять скупишь тут. Лопатка для торта. Вот для, лопатку для торта надо, кстати. От, я собі возьму. Ти брала? Я не брала. Не брала. Я подивилась і положила назад. Покрутила і поклала назад. А тут вона даже з зубчиками. Бачите, можна різати торт. Візьму. Дивись, зубчиками, бачиш? Ну, так у мене цілий набор, у мене цілий нож і угу. Каска. Молодець, значить, ти. А я візьму таку лопаточку. Красивий, це я брала у кінці. Для торта. Все, погнали наших городських. А це що, чесночниця? Я таку взяла, поламалась. Погана? Ну, не така. Ти в коліні чуєш. Глянь, які тарілки. М'ясна тарілка. М'ясна тарілка. Ладно, все. Вроді все, кажись. Все взяли, все. А я сумку з собою не взяла. Це моя покупка. Слухай, я не думала, я сумку не взяла. Сумку не взяла. Ну, положиш в машину просто, а там потім буде видно. Ні, так у машині ні. Угу. Я для бритяк взяла. О, і сигарети. Хорошо, що Кіра сказала, було б мені. Да, получу арку для бриття. Ось таким він пользується. Це ж для бриття чи після? Для бриття. Так, все. І сказав він сигарети йому взяти. А сигарети в якому ділі? У них сигарети, мабуть, там, де алкоголь, да? Мабуть. Зараз підемо туди. Так, сюди, де алкоголь. Так, да, тут сигарети. Все, ми вже йдемо.
проплатили на касі. Зараз Кіра рахується. В общем, вона взяла отаку собі кастрюльку ще з ручкою квадратну. І взяла отаку от кастрюльку без ручки квадратну. Ой, Кіріон, извини, пожалуйста, це я винувата. Знімаю твоє. Я сумку не взяла. Так, і ще оцю покажи, що ти купила. Оцю штучку. Зараз. Зараз, бо вона зайнята. І отаку кастрюльку вона ще собі взяла. Вона одна була. От, на 3,5 літра. Ну, я би взяла собі отакий набор, але більше не було. Не страшно, я собі ще і такий візьму. Мені треба ще кастрюлю буде. А в тебе є от, отакі от 5-літрова вона? Є отака кастрюля? У мене 2,5 є взяла. І все, так? Да? Це сюди клади. А, от таку сковородочку ще блінну Кірка взяла собі. Маленьку. Маленькою такою, малюську. Хальосінька. Скільки вона тут в діаметрі? 20 сантиметрів. Все. А цю я візьму. Пошли. Виходи. Ми вічно, як приїдемо, це Іванков, ну це капець, розтрачуємо всі гроші, які відкладувались на щось полезне. Ні, ну в принципі це полезно. Посуда – це завжди нужна річ. Зяма тільки успіває нас укладувати усі. Усі наші покупки. Да, Зямуха? На. Внимание, это все Кирину. Полмашины. Ой, Кирион. Фу. Все, перекур. У меня время еще есть? Сколько время? Откуда я знаю? В сумке дивись. Зям, твоих не было сигарет, я в Форі куплю тобі. Нема, іменно Бонда синього сказала, що немає. Стояв там. Ну? Одна йде. І що? Як, брязне перед. В смислі брязне? Упала? Да, я по... А? Упала, да. Упала? Чого? Я ззаді підняв її. П'яна чи що? П'яна. Посадив на лавочку там. Ну? Ззаді її. І що? Пішла туди, там обратно. Рух. Опять упала? А де ж вона? Тут підняла один, а пішла. Нема. Ну що, чоловік немножко розслабився, подумаєш. Буває, що ж ти зробиш? А їх не бере, от я скільки замітила, алкаші нічого не бере. Ну то вона ж не алкашка чи нормальна? Нормальна йде, так? Да? Ну, може, випила чуть-чуть більше, ніж треба. Так, ну що, перекурюйте, да поїхали далі. Тобто вже 20. Ну, без 20 ще время є. Перезвони, що на полчаса опаздую. Угу. А, що в тебе живе, я думала. Думала, волосина торчить. Дивіться, на кого я похожа. Ужас, в очках. Баба Йошка, блін. Сама настояща. Я не маски. Лучше. Волосы поплотнее, кажется, стали? После вот этих, это Кира имею в виду, вот эти пантагар, что мы пьем сейчас. Ну, не знаю, поплотнее, не поплотнее, но у меня стали меньше выпадать, это однозначно. Однозначно. А где-то я брала таблетку, надо выпить. Наличка еще есть? Да, у меня 1000 еще. Я ж наличку не тратила, я это и рассчиталась, карточку. В общем, кицюньки, я так понимаю, что мені больше не, я ничего не смогу вам снять, потому что у меня батарея сідає. Поэтому... А, я не взяла с собой эту. И я забыла пауэр взять с собой, представляете? И я так не что... взяла. Блин. Ну ничего, я трошки вам познімала, трошки побазарувала. Я думала просто, що ми, якщо ще в Каліну підемо, ну судя по тому, що вже все куплено, то вже яка Каліна? І так завжди, між прочим. До Каліни руки не доходять. 8 вечора вдома, що Каліна? Я кажу, 8 вечора вдома бити. От уже, а тебе що там, біатлон чи що? Я прийти біатлон. А що? Десь гори.
А, ми ж коли поїхали, ми, кстати, в піч поставили картошку. Я поставила картошку. Зараз? Да, зараз в печі стоїть картошка. Ну, нічого їй не буде, я багато води налила, так що не згорить, не переживай. До вечора. Можна? Можна? Да. Вот, дивіться, ми попали для інтерв'ю. Добрий день. Добрий день. Скажіть, пожалуйста, а ви знаєте, хто такий Моргенштерн? Ні, не знаю. Все, у нас вопросу більше немає. А ви знаєте, хто такий ютубер Ярослав Шевчук? Ні, не знаю. Це ти чи що? Ну, я дуже на нього похожий, але це не я. Не ти? Ні. А ви знаєте, хто така Циля з Чорнобиля? Я знаю. Ютубер. Ні, я не знаю. Не знаєте? Це ви? Да, це я, познайомтеся. Давайте з вами познайомимось. Ярослав Шевчук. Ярослав Шевчук. Ну от, бачиш. А що ви знімаєте? У мене влоги. В общем, канал про життя в Чорнобилі. А у тебе? Ми просто ходимо, беремо інтерв'ю, знімаємо пранки, нічого особливого, в принципі. А пранки це зараз будете розігрувати мене? Ні, ми не розігруємо, сьогодні у нас день інтерв'ю. Ну я бачу, що ти в цих шльопанцях таких, подивіться, в чому він, в сланцях. Так на вулиці плюс 11. Каже, я не розігрую, гляньте. Чого, що тут такого? А як ви пробираєтесь в Чорнобиль, скажете? Як ми пробираємося? Ми там працюємо. А, тобто так? Да, от у мене пропуск. А можемо порішати, щоб ми теж з'їздили? Порішати? А да. Тобі є 18? Так, да, є. Значить, можете порішати. Є тур, називається, як називається? Чорнобиль тур. Да. От, покупайте там путівку у них і приїжджаєте без проблем. Хорошо, спасибо. Турист, а як сколько, туристи. А скільки там стоїть путівка в Чорнобиль зараз? А от це я не знаю. Ну, була 90 доларів, а зараз я не знаю скільки. 90 доларів – це для громадянів України? Ну, для всіх раніше. Це взагалі тур стоїть. Да, взагалі тур. Ну, на чоловіка 90. В зависимості від того, чи ви будете там з питанням, чи ви будете ночувати там, чи у вас просто екскурсія буде один день. Це від цього залежить. Може, 70 доларів буде. Ну, в то время стоїло 90. Може, зараз подешевіло, не знаю, бо багато туристів наплив. Mm-hmm. Так Понятно. Що от так, от приїжджайте в гості. Хорошо, спасибо вам. Удачі в розвитті. Носіть маски. Хорошо. На вулиці ж можна не носити. Так, звісно. Якраз на вулиці, якраз на зона. Треба носити. Хорошо. Хорошо. Пока. Ти дай телефон тобі. Так, я зараз все закончу, зйомку, і все його зроблю. У мене вже Зяма, блін, ад'ютант його превосходительства, вже мені бігом руки бризкає. Зяма, успокойся. От. Ребята тоже ютуберы занимаются каналом своим, берут интервью у прохожих. В общем, я что вам хочу сказать, Зямка вас бризнув, что теперь погано мутно видно. Сейчас я витру вас. Мы уже дома. Зямка вон несе сумки, кастрюльки ті, що я купила, і кое-що купили продуктів. Тащи. Рижик. Покажу вам манікюрчик свой. Такий от ніжно-ніжно голубого цвіту. Зараз я на сонечко вийду. Все, Ризуля, ти нас здав? Ризик. Батарея сідає. Так, зараз я вам покажу на сонечки, як він виблискує. Вон, дивіться. Бачите, які блісточки на ньому. Він такого, ну знаєте, все одно, от телефон все одно всю красоти не передає. Все одно він, от на самом деле, він ще красивіє. Зараз сонце зайшло, вже не видно цих блісток. Ну все одно такий, от, знаєте, як жемчужний отлів виходить на ньому. Мені так подобається. Якраз під курточку мені голубенький, ну в одному тоні, як би. Как-то так. Ой, блін, ну ёлки-палки, ну Рижик, я ж не хотіла. Стала на нього, на лапку йому. Він підліз під самі ноги мені. Чіта, а ти що? Що? Солі візьму ще. Солі? Ну, давай. Бігом. Ми уїжджали, я картошку в піч поставила.